Слава Україні! Розпочалась 575-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право. Здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні – ударними безпілотниками типу «Шахет-136-131». В результаті бойової роботи протиповітряною обороною було знищено 17 шахедів у межах Сумської, Полтавської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. На жаль, внаслідок влучань на Полтавщині постраждав нафтопереробний завод. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. З початку поточної доби російські окупанти завдали масованого ракетного удару по цивільній інфраструктурі низки областей нашої держави. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України. Наступальні операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось 23 бойових зіткнення. Ворог завдав 2 ракетних та 80 авіаційних ударів, здійснив понад 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Авіаційних ударів зазнали Леонівка Чернігівської області, Надія, Невське, Білогорівка Луганської області, Новосадове, Торське, Спірне, Веселе, Кліщіївка, Нью-Йорк, Красногорівка, Вугледар Донецької області, Роботине Запорізької області, Козацьке, Одрадокам'янка, Ольгівка, Токарівка, Тягінка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилося близько 90 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати угрупування військ прикриття державного кордону, проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця» на Бахмутському напрямку сили оборони успішно відбили атаки противника в районі західніше Зайцевого Донецької області. Противник намагався відновити втрачене положення в районі північно-східніше та східніше Андріївки Донецької області. Успіхів не мав. Сили оборони продовжують штурмові дії в районі південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області. Тут протягом минулої доби ворог здійснив 13 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Водночас на Авдіївському та Шахтарському напрямках сили оборони тримають оборону на зайнятих рубежах, мають ініціативу та відвойовують нашу землю. На Мелітопольському напрямку сили оборони України продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат у живій силі та техніці, змушують ворога відходити із займаних позицій. Наші захисники відбили атаки ворога в районі Роботиного Запорізької області. Окупанти мають значні втрати як у живій силі, так і в техніці. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та завдають успішного ураження по тилах противника. У тимчасово окупованому селищі Мирне, що на Херсонщині, командування російських окупаційних військ здійснює заходи щодо мобілізації чоловіків віком від 18 до 60 років, які отримали російські паспорти. Окупанти постійно здійснюють обхід всіх будинків у Мирному, де проживають громадяни призовного віку та вручають їм повістки. Через примусову окупаційну мобілізацію чоловіки буквально кидають свої родини і помешкання та масово тікають з Мирного. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 10 ударів
по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, та 5 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ уражено 1 район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 11 артилерійських засобів, зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10» та станцію радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 490 окупантів, 3 танки, 15 бойових броньованих машин, 41 артилерійська система, 2 РСЗВ, 2 засоби протиповітряної оборони, 29 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 37 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!